25 червня о 21:20 на лінію 102 надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що до лікарні доставлено неповнолітнього хлопчика. Були проведені реанімаційні заходи, однак дитина, не приходячи до тями, померла. Судмедекспертиза виявила, що хлопчик захлинувся водою. Як з'ясували правоохоронці, нещасний випадок стався в одному з басейнів Ужгорода, де 6-літній мешканець села Довгий Єршевського району відпочивав разом зі своєю тіткою 37-річною Ужгородкою. А наразі слідчі Ужгородського відділу поліції встановлюють всі обставини інциденту, а також проводять перевірку у тому закладі, де стався нещасний випадок. І вже відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України із відміткою «нещасний випадок». Як розповіли працівники аквапарку, відпочиваючи не бачили, як хлопчик топиться. Тіло дитини пробуло під водою багато часу. Фактично вже під час закриття спортивно-оздоровчого комплексу один з відпочиваючих, який плавав у середньому басейні, він натикнувся на воді на тіло хлопчика, тобто вже воно було під водою. І ми переглянули камери, зафіксували, як момент, коли власне дитину цей відпочиваючий витягнув на бортик. Відразу було покликано відповідно покликаний медичний працівник, який працює тут. На жаль, ті заходи, які були застосовані тут щодо надання невідкладної медичної допомоги відразу хлопчику, вони не привели до втішного якогось результату, і хлопчика забрали в реанімацію. При вході на територію басейну розміщено інформаційні стенди, на яких можна ознайомитися з правилами поведінки дітей та дорослих під час відпочинку. Зокрема, батьки не мають права відпускати дітей до 12 років у басейні без нагляду дорослих. Кожен відпочиваючий, незалежно від віку, несе на території комплексу особисту відповідальність за схоронність і безпеку свого життя, майна, ну і так далі. Це непомітно, тому що у басейні багато відпочиваючих. Ми просто побачили момент, коли доросла дитинка, вже переглядали, коли дорослий відпочиваючий ниряє за дитину і вже на бортик дістає. Якщо ви помітили людину, яка топиться, якнайшвидше доставте її до берега та викликайте швидку. За відсутності медиків спершу необхідно перевірити пульс людини і тільки після цього приступити до надання першої медичної допомоги. Повернути на бік, щоб викашляв воду, або там ще говорити, сказати, щоб примусово там кашльовий рефлекс був і щоб воду виплював. Якщо дихання і пульсу нема, тоді потрібно приступити до серцево-легеневої реанімації, тобто непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень. Що якщо за ці 5-6 хвилин нічого не робити, то потім вже може бути запізно. За статистикою ДСНС України, в Закарпатській області з початку 2019 року на водоймах загинуло більше 10 людей. Відпочиваючи, дотримуйтесь всіх заходів безпеки та не нехтуйте застереженнями.